А тепер внесення фігурки Ісуса принесе правдива свята родина з маленьким двомісячним синком. Привітайте! Jak zwate wasze maleństwo? Proszę, witaj. Михайло Франциск, Марія, Олександр Габриїв. Скільки йому, маленькому? Півтора місяця. Півтора місяця. Як тяжко виховати дітей сьогодні? Як і завжди. Нелегко. Нелегко. Але є труднощі. Ну, є труднощі, але Бог допомагає, як дає дітей, то дає на дітей і допомагає. А досвідчує чого чудно, що Бог все передбачає? Звичайно. Нехай благословляє вас, підійдіть до священників і до рабіна також, щоб помогли собі ваших дітей.